Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 березня середи. Сьогодні у випуску. Депутати міськради обрали новий виконавчий комітет та назвали його народним. Сумчани можуть спати спокійно. У разі потреби обласний центр охоронятимуть понад 500 осіб. Підприємці універмагу «Київ» бастували сьогодні у Сумах через зависоку орендну плату. Без мера алеї з заступниками та виконкомом. Сьогодні міські депутати обрали новий склад виконавчого комітету і назвали його народним. Там зайнято 11 з 13 посад, решта – дві вакантні. А от кількість заступників міського голови народні обранці зменшили з 6 до 4. Залишається виконуючим обов'язки міського голови і Віктор Волонтерець, допоки триває спеціальна перевірка Олександра Лисенка. Друге пленарне засідання позачергової сесії Сумської міськради депутати традиційно починають з провального голосування за порядок денний. З другої спроби його вдається затвердити. Ключові питання – призначення заступників мера та затвердження нового виконавчого комітету. Всі пропозиції до порядку денного вносять за ініціативи фракції «Батьківщина». Проєкт рішення, пропозиція наступна. Затвердити першим заступником міського голови Войтенка Володимира Володимировича. Заступниками міського голови з питань діяльності виконавчих органів – Бортника Івана Васильовича, Пака Степана Яковича. Всі кандидатури особисто мною було оголошено на загальних зборах серед громадських організацій, Народної самооборони, партійних організацій, громадської організації «Майдан», всіх, хто виборював нашу свободу. Було обговорення вчора ввечері на Майдані. Лишається на своїй посаді заступника і керуючий справами виконкому Віктор Волонтерець. Таким чином кількість замів із 6 зменшують до 4. 46 із 56 присутніх народних обранців підтримують їх призначення. Далі депутати переходять до затвердження персонального складу виконавчого комітету. Перша його п'ятірка – заступники міського голови та секретар Олександр Лисенко. Решта шість членів – Андрій Баранов від самооборони, Максим Галицький – ВО «Свобода», Валентина Юрченко від будівельників міста, Дмитро Лантушенко – партія «Удар» і громадський активіст Сергій Бесєдін і Віктор Казбан. Ми входимо туди тільки на громадських засадах. Яка наша функція? По-перше, ви чудово розумієте, цей час, критичний, кризовий час, ми від імені громади повинні допомагати нашій зараз владі максимально вийти із цієї кризи. За новий склад виконком голосують 39 депутатів. Мінімально необхідна кількість. Багато є ще пропозицій. І, може, ще ми щось не врахували. Тому ми залишаємо дві вільні посади в складі виконкому. І у нас ще буде час на перемовини і на інші домовленості, щоб ми склали дійсно народний громадський виконком. Після обрання заступників міського голови та виконкому до депутатів та новообраних посадовців звертається очільник Сумщини Володимир Шульга. Саме від вас, від нової команди, яка сьогодні бере в руїнах міста Суми, залежить від того, чи буде ситуація хаосу, яка була до цього зупинена. Сьогодні у всіх вас, хто сидить в цьому залі, і особливо нового виконкома, є довіра людей. Вона дуже висока, і ви повинні зробити все, щоб ця довіра не зменшувалась, а збільшувалась. І тоді дійсно Суми стане європейським містом. На третьому засіданні, що відбудеться наступної середи, народні обранці планують розглянути низку господарських питань та обрати двох членів виконавчого комітету міськради. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. На сесії міськради голова Сумської облдержадміністрації Володимир Шульга на прохання присутніх прокоментував повернення екс-губернатора Юрія Чмиря на Сумщину. Я з подивом побачив Чмиря на представленні себе як голови обласної державної адміністрації. Апарат адміністрації повідомив, що він прийшов туди як депутат обласної ради. Три народних депутата, в тому числі двоє від фракції «Батьківщина» в Верховній Раді, звернулись до прокурора України з вимогою притягнути до відповідальності Чмиря за всі дії, які він, до яких він був причетний. Вони написали в цьому запиті про те, що він був
начебто, підкреслюю, причетний до викрадення людей, начебто причетний до розповсюдження темників Захарченка, Пшонки і Януковича, начебто до інших неправомірних дій. Моя позиція, в цьому повинні розібратись правоохоронні органи. І, мабуть, навіть не правоохоронні органи Сумщини. Сумчани можуть спати спокійно. У разі потреби обласний центр охоронятимуть понад 500 осіб. Всі вони – члени громадських формувань. Приєднатися до них готові автомайданівці та загони місцевої самооборони. Аби на хвилі провокацій не допустити у Сумах мародерства, бійок та погромів, на захист міста може вийти армія добровольців. Є автомайдановці. Автомайдановці самі зараз осуществляли патруль по дзвонку, коли була напряжена ситуація. Когда по городу была напряженная ситуация, мы со своей стороны патруля просили патрульных, они усиливали, делали усиленные патрули в этот день по городу. Явер правопорядок, Альфа правопорядок, муниципальная охрана, шериф, сокіл, доброволя, захист и Спарта. Члены громадського формування Явер правопорядок щодня приймають участь в патрулюванні території міста Суми спільно з працівниками батальйону патрульної служби. Для дільничних інспекторів патрульно-постової служби та бійців внутрішніх військ, яких майже 250 осіб, це стане справжнім підкріпленням. Якщо громадські формування будуть відрізнятися там якимись нарукавними пов'язками, як це передбачено законодавством, щоб там було написано, що це громадське формування, там шериф, чи це якась охорона, чи явір, людям буде зрозуміло, що це особа, яка представляє інтереси її. Нині у Сумах зареєстровано 8 громадських формувань, які пліч-опліч можуть співпрацювати з правоохоронцями. Реєструється ще одне. Це означає, що додатково вартувати вулиці та комунальні об'єкти можуть вийти понад 500 сумчан. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах зорганізувався громадський сектор – об'єднання городян, які виступають за люстрацію влади. Активісти закликають сумчан до громадської активності. Громадські активісти виступають проти співпраці з будь-якими політичними партіями і запрошують долучатися до спільної роботи усіх небайдужих. Після перетягування канатів різними політичними групіровками, які зацікавлені лише в тому, а хто ж саме посяде крісло мера, і не зацікавлені в таких навіть дуже вопіючих речах, а хто ж стріляв на Первомайці, а хто ж буде відповідати за розбазарення землі в Сумах, хто буде відповідати конкретно за Суми житло. Серед головних завдань громадського сектору – повна люстрація влади. Поки її механізм не запущено, говорять активісти, посадовців слід постійно контролювати. Определенна частина людей, вони, перекрасившись в інші цвіти, будуть йти з тими ж системами, з тими ж механізмами роботи. Так вот наша задача, как бы мы видим, в дальнейшем контролировать все процессы, которые происходят. Російська інтервенція, яка загрожує Україні, також вимагає згуртованості усього суспільства. Артем Гребенюк, учасник Євромайдану, закликає сумчан до громадянської активності. Мы готовы помогать правоохранительным органам обеспечить порядок в городе, потому что на самом деле в данный момент, по-моему, милиция и также внутренние войска немножко выдохлись и действительно деморализованы. Хотелось бы, чтобы граждане сумчане как-то не сидели у диванов, а не были безразличны к ситуации, которая сейчас сложилась в стране. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Руслан Павлов, АТВ. Підприємці універмагу «Київ» бастували сьогодні у Сумах. Людей не влаштовує зависока оренда торгових місць у часи складної суспільно-політичної ситуації в державі. У час кризи впала і платіжна спроможність сумчан. Виторги мінімальні. Натомість оренду та інші обов'язкові платежі треба сплачувати регулярно. Ніхто не торгує, звісно, ніхто нічого не купує. Тому ми за зниження оренди, це перший питання. Просимо, хоча б, щоб утриматися на місцях, хоча б 50% зниження оренди. Незадоволені умовами роботи і ринки навколо універмагу. Їх штрафують, скаржаться підприємці, навіть за порушення графіку роботи, який встановлює адміністрація. Умови роботи нам зробили такі, що ми просто зараз не можемо виживати. Орендна плата в нас прирівнялася вже до 350 гривень за квадратний метр.
Це складає десь 1800 гривень у місяць, плюс пенсійний фонд, плюс патент, це виходить 2400 у місяць. Уже в нас багато людей, які покинули ролети і пішли у безробіття, на біржу праці стали. Підприємці стверджують, вони заручники власних торгових місць, адже в них вкладено кошти, їх знають покупці. Третьей стороной должен быть антимонопольный комитет Украины, который защищает права наши, как предпринимателей. Генеральний директор торгового центру «Київ» переконує, адміністрація готова йти на поступки. Мы поддерживаем развитие наших предпринимателей. На сегодняшний день принято решение об уменьшении арендной платы, начиная с марта месяца. На сегодняшний день принято решение о непересмотре арендной платы по курсу доллара и те обязательства, которые прописаны в договорах. Общая сумма тех обязательств, которые мы снимаем с наших арендаторов, составляет около 40%. 20% – это арендная плата и 20% – инфляция доллара. Щодо формування розміру орендної плати, Галина Барабаш заявляє. Это абсолютно легитимная схема, которая проверяется органами налоговыми, которые проверяются при проведении антимонопольным комитетом, поэтому это все абсолютно открыто. Підприємці збираються звернутися до антимонопольного комітету за захистом своїх прав, а також створити ініціативну групу, аби вести переговори з Універмагом Київ та за посередництва влади. Ігор Стільцов, Сергій Матенко, АТВ. У місті розробляють нову концепцію розташування та утримання зупинок громадського транспорту. В її основі виключно практичне застосування – лавки, інформаційні блоки, дорожня карта міста та його символіка. А головне – відсутність будь-якої торгівлі. Я думаю, що підприємцям не буде вигідно будувати такі зупинки, так як вони не будуть мати в своїй структурі об'єктів торгівлі, тимчасових споруд, так як на сьогоднішній день це є відповідним порушенням. Тому я думаю, що це буде ляже на плечі міської ради. Концепцію розробляє міський департамент інфраструктури. Там уже готують пропозиції до бюджету щодо зведення та утримання зупинок. Два роки, шість місяців позбавлення волі та заборона займатися лікарською практикою протягом трьох років. Такий вирок працівнику швидкої Петру Борисюку виніс зарічний суд у Сумах. Чоловіка визнали винним у неналежному виконанні обов'язків, що спричинило смерть дитини. Влітку минулого року не стало Іллі Назаренка. Хлопчика не врятували лікарі швидкої. Медики поставили діагноз отруєння тоді, коли дитина вмирала від перитоніту. Така помилка стала справжнім шоком для городян, адже Ілюша був героєм телевізійних передач, як дитина, яка попри діагноз ДЦП живе повноцінним життям. Батьки Ілюші не змогли змиритися із важкою втратою, адже лікар, що не помітив їхню дитину, міг прийти до іншої. Безліч довідок, купа експертиз, допитів свідків і нарешті справу почав розглядати суд. Минуло два десятки засідань, поки Феміда винесла вирок лікарю. Борисюк Петра Володимировича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання 2 роки, 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права займати посаду лікаря, займатися лікарською діяльністю на 3 роки. Є надія, що в Україні є правосуддя взагалі як таке, тому що дійсно справа дуже важка, дана категорія справ – це одиниці за всю історію України взагалі в практиці судовій склалася, тому позиція як мого підзахисного, так і позиція потерпілого в тому, що вирок суду є законним та обґрунтованим. Якщо пан Борисюк подасть апеляцію, батьки Іллі будуть відстоювати правду в апеляційному суді. Надію на перемогу їм дало рішення сумського правосуддя. Анастасія Клименко, Руслан Павлов, АТВ. На вулиці під супровід бандури. Саме так пройшли шевченківські читання у Сумах. Незвичний флеш-моб для городян влаштували бібліотекарі.
тужлива мелодія бандури налаштовує на поетичний лад. Звичайним перехожим пропонують просто неба зачитати уривки з Кобзаря. Хто хоче почитати Тараса Григоровича Шевченка? Сумчани читають Кобзар, запрошуємо. Довго вмовляти сумчан не доводиться. І подінешся з малим сиротою. Хто спитає, привітає без милого світу, батько-мати. Лічо не болять ні ночі, і лік забуває. О, Господи, як то тяжко ці дні минають. А літа пливуть між ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. У його творах можна знайти відповіді на всі життєві питання. Тому, кажуть сумчани, інтерес до творчості українського Кобзаря ніколи не згасатиме. Тараса Шевченка, напевно, недаремно називають нашим українським пророком. Шкода, тільки що його пророцтва збувається і понині. Поема «Послання» і «Мертвим і живим» – улюблений твір Миколи Хижняка. Каже, ці рядки завжди будуть актуальними. Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами і забудеться срамотня давня година. І оживе добра слава, слава України і світ ясний, невечірній. Тихо засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. На пам'ять або із книжкою в руці, соло чи дуетом. За півгодини охочих декламувати Шевченка назбиралася більше десятка. Я думаю, що і інші бібліотеки підхоплять цю акцію. Будемо читати Шевченка скрізь, і на площах, і на майданах, і в бібліотеках. Ну, тому що Шевченко вічний. Вічний, як Україна. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду на Сумщині вже за мить розповість моя колега Яніна Стоєна. Далі гороскоп. Добрим людям на здоров'я та залишайтесь каналом АТВ.